Скандал у Раді. Депутат від Черкащини запитав прем'єр-міністра України, коли той збирається у відставку. Провокаційне абсолютно питання більшість поставив адекватної Сергій частини українського мажоритарник суспільства. 198-го коли Смілянського округу. Підете на його закиди Арсеній Яценюк відповів, дякую, що крісло покидати не збирається. Спочатку толерантно, потім не зовсім. 15 місяців тому я взяв відповідальність за долю країни в свої руки. І я цю відповідальність буду гордо нести. А люди тут при чому, Арсеній Петрович? Гуляй.